17:45. Факти починають інформаційну п'ятницю. Доброго ранку. У зоні АТО за минулу добу поранені двоє українських військових. Загалом було 65 ворожих обстрілів. Гатили найманці із зеніток, великокаліберних артилерій та мінометів і БМП. За даними штабу АТО, найгарячіше на Приморському напрямку, особливо у Широкиному, Гнутовому, Телаківці, Павлополі, Мар'їнці та Красногорівці. Українські правоохоронці затримали росіянина зі зброєю та вибухівкою. У його помешканні на Київщині знайшли зброю, тротилову шашку, нашпиговану гвинтами, відмички і наркотики. Слідчі припускають, що громадянин Росії міг готувати теракти чи диверсії. Нині поліція перевіряє спосіб і законність перетину кордону затриманим, а також мету його приїзду в Україну. США вперше використали найпотужнішу неядерну бомбу. Її скинули в Афганістані на тунелі, де, за даними американської розвідки, переховувалися терористи ІДІЛ. Цю фугасну авіаційну бомбу розробили під час війни в Іраку і випробували на полігоні 14 років тому. Вона важить 9,5 тонн і може вщент зруйнувати невелике місто. Вперше цю потужну зброю застосували на практиці. Наказ віддав я. У нас найкращі вояки у світі, і вони чудово виконали роботу. Наша країна – безумовний лідер у військовій галузі. Ми дуже пишаємося нашими військовими. Це була чергова, успішна операція. Білорусь, отримавши від Росії мільярдний кредит, відразу погасила газовий борг перед «Газпромом» понад 700 мільйонів доларів. Нагадаю, дві країни кілька місяців не могли домовитися про подальше постачання палива. Росія вимагала виплатити вже спожите, Білорусь наполягала, жодного боргу немає, до того ж треба знижувати ціни. Білоруський лідер пішов на поступки після того, як господар Кремля пообіцяв надати Мінську мільярд доларів і посприяти виділенню Білорусі цього року ще двох траншів кредиту від Євразійського фонду. Експерти кажуть, так Москва купила подальшу лояльність Білорусі у непростий для Росії час. Росія не транслюватиме цьогорічне Євробачення вперше. Все тому, що СБУ заборонила в'їзд представниці Росії Юлії Самойловій. У Кремлі вважають, заборона необґрунтована. Європейський мовний союз пропонував Росії змінити учасника, але та відмовилась. Нагадаю, Росію на Євробаченні 2017 мала представляти Юлія Самойлова, співачка з особливими потребами. Але у червні 2015-го вона їздила виступати в окупований Росією Крим, оминувши українську митницю. Отже, потрапила до чорного списку порушників українських законів. Сьогодні у православних Страсна п'ятниця. Віряни згадують про муки Христа. У храмах читають 12 євангельських уривків, які розповідають про події на горі Голгофі. За традиціями, у Страсну п'ятницю не можна фізично працювати, веселитися і влаштовувати собі пишні обіди. Для тих, хто дотримується посту, Страсна п'ятниця – найсуворіший день. Можна їсти тільки хліб і пити воду. У Бельгії до Великодня готуються в інноваційний спосіб. На 3D-принтері друкують шоколадні смаколики. Вони різної форми – від традиційних великодніх кроликів та крашенок до пляшок. Форма проєктується на комп'ютері, а потім 3D-принтер відтворює її із рідкого шоколаду. За словами розробників, найкраще для друкувань підходить чорний шоколад. Залежно від складності, створення смаколика триває від 10 хвилин до 3 годин. Створювати їжу на 3D-принтері, зокрема шоколадні вироби, ми почали 2 роки тому. Нині нам замовляють смаколики будь-якої оригінальної форми, часто для подарунків, а зараз у нас великодня тематика. Прихопіть парасольки. Сьогодні в Україні дощитиме. Опади синоптики прогнозують майже на усій території. Без дощу обійдеться лише на півдні та частково у центрі. Там в день повітря прогріється подекуди до 17 градусів. Натомість на півночі та заході буде не більше 13 тепла. У Києві 11-13, хмарно, можливий дощ. Далі про казус Дорна, чому українські співаки все частіше обирають російську аудиторію. Відповідь на це запитання шукав Павло Казарін, ведучий програми «Ранок у великому місті». Дивіться далі і не пропустіть наступні факти о 7:15.